І ми ніколи з ним не прощалися. Але коли він вже їхав в березню, останній раз приїхав і потім за 10 днів поїхав, я його проводила на автобус, він казав до мене, що я вже останній раз, ти мене бачиш. Так згадує останню зустріч зі своїм чоловіком Русланом Надія Мороз. Герой став на захист країни ще у 2014 році, після чого на деякий час звільнився зі служби. Однак перед початком повномасштабного вторгнення Руслан прийшов військову підготовку в Яворові. Жінка розповідає, що вже тоді вона готувалася до можливого наступу ворога. Просила Руслан. Може, не будеш ти, лишайся, в тебе двоє діточок, кажу, ми можемо зробити, щоб ти був вдома. Він каже, я каже, лишився вдома, як там хлопці будуть без мене. Він привик до тих хлопців. Захисник воював поблизу Авдіївки, Бахмута, Одеси та Херсону. Серце героя перестало битися 14 квітня 2024 року внаслідок ворожої атаки дроном. Ми не думали, що тоді станеться. Він наш був бойовий. Він каже, я до остатку хочу бути. Надія – одна із тих, хто сьогодні прийшли отримати посмертну відзнаку за свого захисника. 20 орденів за мужність у стінах Державного архіву вручили батькам, дружинам та дітям героїв нашого краю. Погляди, наші думки спрямовані на тих, кого з нами немає. Немає поруч, але вони назавжди залишаться в наших серцях, в нашій пам'яті і завжди будуть прикладом мужності, самовіддачі, героїзму, який вони проявили. Ці ордени символізують знак пошани за проявлену мужність та самопожертву наших захисників та захисниць під час виконання бойових завдань зі захисту країни.